Было все. Была семья, уважение в обществе, статус, много денег, любящие родители. А теперь у меня нет ничего. Таку надто дорогу ціну Володимир заплатив за наркотики. Вони керували його життям 14 років, поки в один день чоловік не зібрав всі крихти сил, що були у хворому тілі, та зробив крок до життя. Наркоманія – це така болезнь, в якій треба лічити душу. Півтора місяці Володимир лікує душу у реабілітаційному центрі відродження життя. Тут все просто і зрозуміло. Віра у Бога та щоденна праця. Майже за два роки існування центру реабілітацію пройшли 120 чоловік. Сьогодні тут живуть 8 людей. Працюють на реконструкції церкви. Господарство ведуть самостійно. Кошти отримують від благодійників, більшість з них – самі вчорашні наркомани. Тут у нас кухня. Тут ми, ну, відповідно, готуємо, кушаємо, чаї п'ємо, ну, і вечором проводимо там бесіди за чаєм. Те, що наркоманія не смертельний вирок, доводить керівник центру. Олег починав дружбу з наркотиками граючись. Гадав, кине, коли схоче. Схаменувся, коли втратив роботу, дружину та батьків. Мати до останнього боролася за сина, але програла цю війну. Жити з залежним чоловіком – це невиносимо, тому що для нього немає ніяких цінностей. Там. Мать, не мать. Ну, тобто, він повністю підчинений наркотику. Життя, а точніше існування Олега змінилося 4 роки тому. Реабілітаційний центр позбавив чоловіка фізичної, а головне – психологічної залежності. Хочеш, ну, жити, оставайся, не хочеш – уїжджай. Я залишився, видя примір інших таких же мальчиків, дівчинок. Сьогодні Олег сам є прикладом. Він впевнений, що ніхто краще не допоможе позбавитись залежності, ніж людина, що сама пройшла через це пекло. Вже два роки чоловік керує реабілітаційним центром у Дніпропетровську. Має сина та дружину. Я живу, як говориться, і радуюсь, і отримую удовольствие від трезвої, дійсно, трезвої життя. Те, що в мене є жена, любяща жена, любимий дитина, ну, люди, які мене оточують, ну, що ще потрібно, як говориться, для щастя. Ольга Овсієнко, Наталя Грекова, Олександр Лаур. Деталі.